Це обласний будинок дитини в Тернополі. Зараз тут перебувають 62 дітей, 22 з них з Києва. Адже в березні один із дитячих будинків столиці через обстріли переїхав сюди, розповіла директорка закладу Інга Кубей. Аби дізнатися, скільки ще дітей зможе при потребі прийняти заклад та в яких умовах живуть внутрішньопереміщені діти, приїхала віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Дітей ми можемо прийняти там 100-200 діток, не більше. Ні, не тільки цей будинок, я загалом по Тернопільщині говорю. Тільки 100 дітей може прийняти? Ну, умовно, це ми ж про сиріт. У нас немає так багато, слава Богу, сиріт, щоб от у нас уже ж все ж майже релоковано, майже переміщено. Але питання нових хвиль, так? Ми думаємо, якщо буде, наприклад, ми готуємось. Інга Кубей каже, цей будинок дитини зможе прийняти ще до 40 дітей. Для цього буде потрібно збільшити також кількість персоналу. В разі такої критичної ситуації загальна кількість дітей може складати 80-90, ну критична цифра – це 100. Це вже буде дуже велике скупчення, мається на увазі критично по території, по площах. Хоча решта матеріально-технічна база, мається на увазі ліжка, обладнання, постіль, годування. У нас є все, одяг розраховано на, точно розраховано може бути на 100 дітей. Ірина Верещук розповідає, також відвідала одне із релокованих підприємств. Власники розповіли, що не знали, куди звертатися з питань переміщення бізнесу. Тому, каже, планують створити єдиний інтернет-ресурс, де переселенці зможуть знайти інформацію, яку допомогу можна отримати у кожній з областей. Наприклад, ми повернулися з Львівщини, і от у них такий центр є, і він дуже добре працює. Наказом керівництва ОВА було створено координаційний центр. При кожному райвійськовій адміністрації районній був виділений заступник, який відповідає. Туди ж війшли і наші міжнародні партнери, всі, хто надають грантову підтримку на всі рівні, так, і психологічну, і роботу, і жінкам, всім, які тільки є. Це все є акумульовано при голові ОВА. Він точно знає, до кого звернутись, все по вертикалі, туди входять голови тергромад, і ви правильно кажете, комунікація набагато ефективніша. І тому оцей центр, який вже є апробовано, де вже це працює, ми будемо масштабувати по всій Україні. Також, каже міністерка з питань реінтеграції окупованих територій на Львівщині, переселенці повідомляли їй, що є проблеми із виплатами державної допомоги. На Львівщині я була подивована, величезний заклад, багато людей проживає, половина з них ВПО вже 3 місяці не бачили. Так не може бути. Кожного місяця є виплати, буває затримка 10 днів, 15, коли кошти так приходять, ну макрофін так званий, коли кошти приходять на рахунок. Але 3 місяці – це неправильно, так не може, за що живуть люди. І це треба теж розуміти. Тому моє завдання – налаштувати органи соціального захисту, щоб вони йшли в такі гуртожитки, щоб вони йшли в місця компактного проживання, брали список людей і їхніх потреб. Бо в когось немає взагалі виплат, у когось вони затримуються, хтось не отримує на дітей, хтось зареєструвався в дії і чомусь все зависло. То в такому випадку, коли ми маємо список таких проблем, ми їх дуже швидко вирішуємо. На центральному рівні це декілька днів і вже нарахування зроблені. За словами начальника обласної військової адміністрації Володимира Труша, на Тернопільщині зараз проживають 86 тисяч переселенців. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.